Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про традиції українського народу та їх збереження. У нас в гостях мистецтвознавець Майя Ернст. Майя, я вас вітаю. Власне, перше питання. Цими днями у Дніпрі проходить виставка, що присвячена жіночому одягу кінця 19-го, початку 20-го століть. Що це за виставка, що це за експозиція? Це виставка від Романа до Йордану. Вона має символічну назву, тому що зараз якраз почалися зимові святкові свята, які починаються 1 грудня на Романа. І там майже кожен день або через день є свято якогось, звісно, що православного святого, але в народі це починається якраз ці зимові свята, гуляння, ну, звісно, що молодіжі більше, тобто піст ще продовжується, але вже починають готуватися до Різдва. Виставка присвячена саме жіночому святковому одягу, ну, так як свята, то, звісно, що святковий. І чому жіночому? Тому що все ж таки саме жіноче одяг найбільше, найяскравіший, найприкрашеніший, тобто він якраз, ну, сам по собі як свято. Угу. Ну, а більш докладно про експонати, їх кількість, там їх якість? На цій виставці представлено повних 25 строїв з різних куточків України, тобто від нашої області до Закарпаття, від Чернігівщини до Одещини, тобто якомога найбільше охоплено різних регіонів, є з нашого міста. Ну, сьогодні Амур – це район міста, а раніше це був приселок. І якраз з нього є один стрій. Це приватна колекція, яка вперше виставляється в нашому місті. І ось так. А як збирали ці 25 убранств, скажімо так? Ну, сам процес. Ну, це довгий процес. Це взагалі на одне покоління сім'ї збирало. І от представлено. Ну, тобто, це одна сім'я збирала? Так, це достатньо довгий процес. Неважливо взагалі, що збирати, як будь-яке колекціонування. Треба присвятити йому життя. Ну, а це дороге таке заняття, скажімо так? Це покупні якісь речі, чи це якісь речі, які передувалися у спадок? По-різному. Тобто, по-різному, інколи, виходячи там з мого досвіду етнографічних експедицій, інколи тобі щось дарують, інколи навіть за великі гроші ти не можеш це отримати. Угу. Тому дуже по-різному буває. А етнографи у нас у місті взагалі працюють, саме в місті? Проходять якісь, скажімо, етнографічні дослідження, можливо, у віддалених кутках? Оскільки я знаю, скажімо, в області вони є, а от саме по Дніпру? У нас дуже нерозвинене поняття сучасної етнографії, тобто етнографії в сучасний проміжок часу. Але для цього в нас є соціологи. Соціологи? Так, то вони займаються більш процесами, ніж життям. І інколи ми про це розмовляємо, що етнографам треба зараз працювати, бо потім колись буде пізно. Або є в нас там такі жарти, якраз оце святкові ці дні, що ось там 2100 там якийсь рік, сім'я збирається за традиційним українським столом, подають традиційний салат з крабових палочок, там, жінка одягнута там в поліестрову вишиванку з прикрашено маками, яку носила її ще прабраба. Ну, тобто такі жарти є, але вони мають свою там долю правди, тому що невідомо, як далі буде. Тим більше достатньо стрімкий розвиток життя зараз. Ну, а як взагалі працюють соціологи, етнографи для збереження саме цієї історичної пам'яті? Етнографи зараз в нас займаються тільки збереженням саме старої. Ну, тобто, звісно, що ми працюємо і з другої половини 20 століття, тому що якраз я займаюся вивченням одягу і традиція носіння одягу в деяких регіонах України взагалі не зникала, не перервалася.
Ну, тобто, ну, на сьогоднішній день взагалі не можна сказати, що був якийсь хоча б один день, коли там традиція перервалася. Наприклад, на Гуцульщині, ну, взагалі вона не зникала. Десь вона, наприклад, зникала вже в 70-х роках. Дмитро Іванович Іваницький писав, що, наприклад, на Катеринославщині вже в кінці 19 століття дівчата віддавали перевагу міському вбранню. Ну, тобто вона починала зникати на 100 років раніше, ніж, наприклад, на тій самій Київщині, а на Гуцульщині взагалі не переставала. Тому все одно це вивчається і процеси такі вічні. Якщо все-таки завершити з виставкою, де її і коли можна переглянути? Виставка буде до 20 січня, тобто до кінця Йордану або Водохреші. І вона проходить в Дніпропетровському національному історичному музеї Дмитра Івановича Яворницького у виставкових залах. Угу. Вхід дорослий 50 гривень, дитячий 10 і ну, льготні квітки. А от ви згадали про одяг і свою зацікавленість ним. А чому саме одяг? Як це виникло у вас? Просто. Ну, взагалі, спочатку виникли прикраси. Ну, якось так. Просто виникли. Було цікаво вивчати, було цікаво реконструювати. Саме прикраси з бісеру, там, ну, розширювалася цікавість, а до прикрас треба одяг. Тому що саме в повній мірі ну, це одяг, прикраси, взуття, головний убір. Ні, я маю на увазі, от як взагалі цей процес відбувається. Тобто одного ранку ви прокидаєтесь. Ні, ну це так буду поступово. Займатися бісером. Чи ну, як? Це поступово. Ну, бісером всі дівчата займалися в моєму там шкільних роках. Потім там захотілося знов спробувати. О, тобто це так дуже поступово, і я не можу сказати навіть точно, в який, ну, тобто я не можу сказати, в який день або навіть який рік це виникло. Тобто потім було там знайомство з цікавими людьми, які там вже займалися, або якось співпрацювала з тим, хто займається одягом, і якось воно ширилося. Це ми говоримо про одяг, який є так званим традиційним, я розумію. Так, так, традиційний український стиль. Ну, взагалі я цікавлюся вивчаю не тільки український одяг, але все ж таки спеціалізація український одяг. Угу. А наскільки взагалі український одяг і українські традиції у широкому сенсі зараз є популярними, і яка до них цікавість? Вони стали взагалі неймовірно популярними. Ну, тобто в нас було таких два піка. Це часи Ющенка, ну, тому що всі знали, що він збирає, колекціонує одяг, там, вишивки, рушники. Але це такий був вибух, ну, він був дуже швидкий і якось не поширився. Ну, може, ще й інтернет не так був поширений. То після Революції Гідності вся ця мода ну, дуже швидко почала поширюватися, всі почали одягати вишиванки. Там, де нова вишиванка, там стала з'являтися стара вишита сорочка, ну, тому що значно простіше купити там, за 200 гривень стару вишиванку, порізати її, і ти вже маєш що одягнути. І це ну, взагалі велика катастрофа для етнографії. Зараз трошки менше, бо все ж таки ми стараємося, просвітлюємо Займаємось просвітництвом. Якось ну, люди дбайливіші, але не всі. Багато з'явилися таких продавців, які ну, тобто їм треба заробити гроші. Тобто вони не думають, це нормально, але при тому вони не думають, як нищать спадщину. І більше того, ще останні кілька років стало дуже модним колекціонування українського одягу, проводити дефіле, там покази, виставки. І інколи люди, там, маючи гроші, швидко зібравши колекцію, її там ну, показують, скажімо, можливо, можна було б краще, не так, як роблять. Ну, тобто це на один рік, і цим справді треба займатися, це треба вивчати, і книжки тут не в поміч. Ну, тобто на якийсь час в поміч, потім треба їздити, і я кожен... Там інколи кожен тиждень, інколи кожен місяць, там може бути якесь відкриття в рік, але постійно щось нове відкриваю, це не книжки. Це виїзди або до інших знавців, саме регіональних, або до інших регіональних колекціонерів, або це просто, ну там, треба дуже
бути, ну, тобто все записувати, потім аналізувати, переглядати світлини, інколи можуть там якісь відкриття. Ну, звісно, що вони не глобальні, але саме для української етнографії це цікаво, бо по факту в кожному селі була якась своя деталь, яка відрізняла це село від інших. Тобто це може бути якісь непомітні речі, або це може бути орнаменти, які такі були в цьому селі. І дуже часто це не описано, невідомо, тобто про це прочитати не можна, але коли ти точно знаєш, що річ цього села, ти там робиш вибірку, перебираєш, і ти такий, о, це ж там притаманне тільки для цього села. Ну, і з цим треба довго працювати. Ну, звісно, що це, ну, треба така робота в команді. Тобто кожен займається там своїми якимись регіонами, тоді простіше. Ну, зазвичай я так і роблю, їжу, або, ну, і все ж таки є інтернет, простіше, бо їздити теж так, ну, треба багато. А з вашої точки зору, якщо повернутися до питання, зацікавленість українським одягом, саме традиційним, це є скоріше такий зовнішній атрибут чи внутрішня потреба людей? Вона буває різна. Ну, тобто в мене багато знайомих, які колекціонують одяг, і там є близькі друзі, є там просто знайомі, є люди, з якими просто там, ну, бачилася за професією. І в людей буває по-різному. Буває це справді там заклик, їм хочеться. Ну, зазвичай це такі більш професіонали, якраз будуть свої справи. Вони там не просто скуповують, не просто там показують, а вони, ну, вкладають в це душу. А є люди просто якимось хочеться, да, якогось хайпу, це зараз модно, о, буду колекціонером. На жаль, невідомо, що буде з цими колекціями по тому, тому що, ну, невідомо, ну, тобто в них вклали гроші, звісно, що з них і будуть потім хотіти гроші. А чому, скажімо, от в Україні поширена така традиція ходити в вишиванках, особливо останні роки, як ви сказали, скажімо, на роботу, просто у людях? Це взагалі... Так, да, я закінчу. А скажімо, ну, я не знаю, в Мексиці, скажімо, в пончо на роботу неправда, ніхто не приходить. Ходять. Ну, так, масово, я маю. Це загальносвітова практика повертатися до свого коріння. Ну, тобто, коли, не можу сказати, як це відбувається в Мексиці, але вони теж носять традиційний народний одяг, вишивку використовують. Зазвичай, ну, в нас простіше це пояснити подіями 13-14 року, то в деяких країнах, можливо, теж є взагалі традиція одягати традиційний одяг на великі свята, такі як там День Незалежності, може якийсь День Конституції, ще, ну, будь-які свята – це загальна світова традиція. В Японії носять кімоно на свята, в Норвегії одягають на, не пам'ятаю, на яке свято, обов'язково в кожної жінки є там традиційний норвезький костюм, їх теж дуже багато варіантів, але в якісь є, в Баварії носять традиційний одяг. Ну, але це все-таки свята. Так, тобто є оця традиція його мати. В нас дуже довго вона була відсутня. Ну, тобто ніхто не одягав на 1 травня український стрій. Ну, тобто в нас це було знецінено. А більше того, в нас це знецінювалося тим, що традиційний одяг – це буде завжди сільський одяг теж в будь-якому країні світу, тому що саме село – воно колиска традицій. В місті з'їжджаються всі, в місті змішується, темп життя інший був, тому традиції там змінюються, нищаться, просто відходять. То в селі це якраз така колиска, тому будь-який традиційний одяг – це буде сільський. Нам в голову вбивало, що село – це плохо, от місто – це гарне, тому у нас це менша вартість, вона ще, ну, довго була. І тільки зараз ми до цього повертаємося, тому ми це робимо масово. Ну, тобто ось воно з'явилося, треба більше… Швидше. Ну, і зараз все ж таки це політичний мотив, тобто показати, що ми є ну, саме українцями. А по-друге, ну, може, це ж зручний одяг, це ж просто вишита сорочка, вишиванка, це ж не повний стрій. Тому що в повних строях достатньо мало у нас людей ходить, їх реплік достатньо мало, це лише декілька майстерень і майстрів, які роблять це дорого, і, ну, ми ще до цього не дійшли. А в нас ще залишається цей кошмар етнографа і взагалі людини зі смаком – це оце шароварництво народних колективів, які шиються там замовлення великими партіями, з якими, ну, я не знаю, як з ним боротися колись. Я думала, що я це поборю, зараз я не знаю, тому що, ну, їм так зручно, їм це там, ну, як всі кажуть, ну, все ж сцена має бути яскраво, гарно. Тобто в нас от
якось ще не пройшло повне переродження. Але взагалі ці традиції там народного одягу, вони були ще за часів Австро-Угорщини та Російської імперії, там кінець 19-го, початок 20-го особливо. То люди одягали там якийсь народний одяг, всім відомий останній бал 1915 або 1913 року, коли російські дворяни одягали різний одяг, ну, карнавальний, і є просто фотографії, там є костюм Богдана Хмельницького, не пам'ятаю, хто одягав, але вони одягали національний костюм. Ну, то, звісно, що трошки там перероблене, але, тим не менш, ця ідея була от одягання традиційного одягу. В наші діячі, ну, взагалі, започаткував моду на носіння вишиванок під костюм саме Іван Франко. Ну, тобто це прояв національного там свідомості. І взагалі це, ну, в нас з цього почалося. Ну, колись воно якось переродиться по-іншому. До речі, от своєю відповіддю ви мене наштовхнули на наступне запитання. А чому, власне, у великих містах, чи, можливо, я помиляюсь, нема такого поняття, як традиційний одяг? Тому що швидкий темп життя. Ну, він вимагає чогось універсального, що швидко там пошити, купити, готове, а кравцю простіше шити якісь. Ну, взагалі найпоширеніше, наприклад, в 20 столітті, воно на село переходить, в великих селах теж носили. Це жіночий костюм, так званий парочка, це спідниця і кофта, такий жакет. Вони достатньо однакових фасонів, прийшли з Європи до нас. Воно універсальне, ну, тобто він навчився шити ось цей варіант, і далі все одно його носить українка, там, німкиня чи полячка. Тобто просто, ну, універсальний жіночий одяг, який більше того модний, тому що прийшов зі Франції або звідки з Європи. І він, ну, він відповідає тогочасній, ну, не тільки моді, а, наприклад, вимог до того, як має жінка вдягатися. Ну, тобто там спідниця, руки закриті, все, ну, все відповідає. Під такі парочки могли, ну, не могли, а звісно, що кожна жінка могла вдягати там, а якщо це українка була, то вишиту сорочку, там хтось якусь іншу, ну, тобто вже свою національну, але її все одно вже не було видно. Але це така універсальність важлива була. Ми з вами згадали про український традиційний одяг, японський, мексиканський, німецький. А як взагалі зрозуміти, що оце є, скажімо, український традиційний одяг? Простіше кажучи, що є нашим, що є не нашим? Ну, взагалі, це дуже просто. Він, ну, насправді, неймовірно відрізняється по крою, по вишивці. Техніки всі одні, як я кажу, колесо винайшли не в одному місці, а по всьому світі. Тому вишивати теж навчилися там одночасно у всьому світі. Деякі техніки можуть бути запозичені, але там той же самий хрестик або лиштва. Все це техніки розповсюджені по всьому світі, вони можуть мати там свої локальні назви. Але ось то, як покроєно, то, як той же самий орнамент, наприклад, ці червоно-чорні ружі, це взагалі мануфактурний орнамент, який розроблявся на замовлення пана Брокара, який був парфумером, який виготовляв мило і загортав мило в ці папірці схемами. Ці схеми розходилися мільйонами тиражами по всій Російській імперії, де жило неймовірно велика кількість різних народів. Але саме українці, українки вишивали там червоно-чорні ружі, великі. В білорусів вони можуть зустрічатися, вони будуть меншого розміру або більш геометричні орнаменти. Ну, тобто ця брокарівська вишивка, от всі, хто жив там, всі її вишивали, але кожен вибирав те, що все ж таки притаман, ну, якось більше сподобалось або відповідало тогочасній моді, ну, регіону або народу. Але, ну, зараз це просто треба вивчити і, ну, якось, коли ти це передивишся, там не 10 сорочок, а там 100 тисяч, 10, там 20, 200 тисяч, коли ти їх багато бачиш, ти бачиш, де українські речі, де не українські речі. Зараз, на жаль, багато, ну, взагалі це почалося все
значно давніше, коли українські сорочки продавали в Росії як просто народний одяг. Я дуже часто зустрічаю, ну далі їх знов перепродують, і я бачу, коли їх там продають, чи там сорочка з Костроми або ще звідкись. А вона є українська, там інколи можна назвати де. А зараз в нас навпаки дуже багато продають речей переселенців, ну зазвичай все ж таки росіян, як українські, тому що вони вишиті. І ну далі починається ця тирада, що це тільки українці і українки вишивали. А наскільки, до речі, різняться вишивка на Донбасі, на Полісі, скажімо, на Поділлі? Кардинально, інколи. Але можуть бути такі випадки, як з брукарівською вишивкою, вона була модна по всій Україні. Але її вишивали і в місті. Ну, тобто вона взагалі була модна. Але все одно можна по крою сорочки сказати, звідки вона походить. Можна сказати, це дуже характерно якраз для нашої області, для того ж Донбасу. Звідки, ну дуже багато взагалі це проблема етнографії, ну мабуть, що просто в радянський час якась була політика така, що не казали про це. Наприклад, там сорочки Дніпропетровської області, Донецької, вони дуже різняться від полтавських. Але в музеях дуже часто виставлені полтавські, як сорочки там цього регіону. І ну, коли питаюсь, у мене було таке з невеликим музеєм на Донбасі, там були виставлені всі поліські сорочки і стояли личаки, ну, на російській це буде лапті. І вони стояли, вони бувають різного фасону, в нас їх теж на Полісі носили, там були якраз поліські ці личаки. І екскурсовод розповідає, що це ж бачите, лапті, це ж росіяни тут жили там. Ну, це починає. І я бачу сорочки поліські, кажу, звідки ці сорочки? Ну, чи їх просто там привезли в музей, не знаю, якимось гамузом і сказали робити експозицію, або ви якось їх збрали. Ні, це от сорочки тільки з нашого району, навіть не району, а там от саме з села було. Я кажу, ну так це ж поліські сорочки. Кажу, ну це ж люди приїхали з Полісся. Кажу, і личаки, кажу, це не російські, а наші українські з Полісся. Ну, тобто, дуже, ну, можна зрозуміти, звідки люди приїжджали, що привозили, як вони на місці далі продовжували. Взагалі, я не люблю, коли починають розповідати, що ось це котел народів, всі змішувалися, носили все, що було. Ніхто не взагалі міжнаціональні браки, це була дуже величезна рідкість. Ніхто не змішувався, це було ну, неважливо, навіть не релігійна, могли бути одної релігії. Це який час ви маєте на увазі? Це було до Радянського Союзу. Оці всі міжнаціональні браки – це політика Радянського Союзу для того, щоб знецінити саме національний вплив. Ну, це перше, ну, все-таки розвиток транспорту теж тут не можна відкидати. Ну, наша область, ну, справді, велика кількість різних національностей, взагалі навіть, ну, це ж була не область, а губернія, і жила велика кількість різних людей, і вони інколи жили навіть в одному селищі, або навіть в нашому місті. А при цьому люди не змішувалися, тому що це було проти, ну, проти тогодішніх правил. Тобто, навіть якщо це були люди однієї релігії, все одно вони були різної культури. Тому, звісно, що одяг взагалі не змішувався, якщо це був народний, а не отакий уніфікований міський. Більше того, дуже багато записів про те, що якщо дівчата виходили заміж якесь сусіднє, ну, достатньо віддалене село, і там була якась інша мода, вони продавали свої речі і купували речі такі, як носили там. Тому що вона приходить в іншу, ну, світ фактично, і вона має йому відповідати. І взагалі громада дуже чітко контролювала ці правила, ти не міг, ну, як зараз у нас любить молодь відрізнятися. Були способи відрізнятися, але вони мали бути в рамках цієї громади. Тобто не можна було там, ну, якщо там була традиція носити такий одяг, то ти мав носити такий одяг. Так, ти можеш там щось вишити, придумати, якщо фантазія дозволяє там знайти якусь тканину такою, щоб не було в інших дівчат, але в рамках от правил. Ми з вами починали говорити про виставку жіночого одягу. З вашої точки зору, наскільки важливо саме шляхом музейної справи просувати ці традиції, показувати людям, як воно було, як воно виглядало? Ну, мені взагалі здається, що це перше завдання музею, саме розповідати людям правдиву історію,
І якщо якісь політичні моменти інколи складно розповісти правдиво, то саме традиція, вона завжди правдива. Вона не залежить від політики, вона є, ну, вона була або є, і саме музей має розповідати, як треба, пробувати якісь просвітницькі заходи, бити людей. В інтелектуальному плані. Так, в інтелектуальному плані інколи приходиться, мені приходиться це робити. Люди ображаються, ну, тому що в нас, в людей є вже якесь своє поняття про традицію. І є така гарна фраза, що передавання традиції – це передавання вогню, а не поклоніння пеплу. Але наші люди, коли передають вогонь, вони спалюють, на жаль, традицію. І треба її відновлювати. А, до речі, таке питання, чи часто ви стикались з нерозумінням чи критикою свого хобі, яке зрештою стало і професією? Ну, якоюсь критикою – ні, ну, хоча так, це теж, мабуть, наша національна традиція. Інколи мене критикують за вік, що от прийшла з вулиці, вискочила, не зрозуміла звідки, повчає нас. Ну, але я ніколи на це не ображаюся. А з якимось непорозумінням, ну, люди інколи там кажуть, зазвичай це старі люди, і кажуть, коли я там в експедиціях, це ж така постійна мантра для етнографів, а нащо вам це треба? А що ви хочете? А в нас нічого нема. Ну, тобто, оце нащо вам треба, так, ну, чую часто, але все ж таки більшість людей, ну, з розумінням, там, може вони його не розділяють, це хобі, тобто не є теж там зацікавленим в одязі, але все ж таки розуміють. От питання до вас як до етнографа, який збирає все-таки, скажімо так, традицію. Наскільки важлива і чи є підтримка держави у вашій діяльності? Ну, є велика підтримка громади однозначно і діаспор. Чи підтримка держави? Мені інколи здається, що державі простіше і вигідніше підтримувати Шароварщину. І показувати Україну такою розмальованою дівкою в кокошнику, правда, з квітів, але все одно, там, з червоними губами. Якось я зробила дівчині з хліб-солі, я сказала, ну, а дівчина молода, я кажу, ну, які ці червоні губи? А вона каже, я не можу, мене заставили, я теж не хочу. Я кажу, так, а хто заставив? Ну, це протокол. І оце протокольність державна, яка все ж таки тягнеться якраз з Радянського Союзу, вона шкодить. Шкодить. Але вона все-таки потрібна. Скажімо, ну, зрозуміло, що є певні свята, де не обійтись без цього. Вона має бути якась більш, ну, хочу сказати, європейська, але, мабуть, неправильно. Ну, більш зі смаком. Більше смаку потрібно. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з мистецтвознавцем Майєю Ернст. На все добре.